Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як війна вплинула на вартість оренди, купівлі-продажу житла у Дніпрі. В гостях нашої студії – експерт та голова ради учасників ринку нерухомості в Дніпропетровській області Сергій Логутенко. Вітаю вас. Тож, як змінилася загальна картина по нерухомості під час повномасштабного вторгнення? Певно, будемо говорити про вторинний саме ринок. Напевно, відповідь всі знають, що з ринком нерухомості це не та частина життя людей, яка конче необхідно, мається на увазі, конче необхідно купляти. І люди під час війни не вкладають гроші, бо це ризиковано. Або той, хто вкладає гроші, той розуміє, що це ризики. І ризики в різних локаціях України різні. Ну, наприклад, якщо казати по Харкову, там ризики високі, і там купівлі-продажі дуже мало, і вартість оренди знижується. А якщо дивитися на Львів або Івано-Франківськ, там забудовники будують, люди купляють, бізнеси туди переїжджають, там зростає вартість оренди. Дніпро знаходиться десь посередині такого моменту і недорого, і великого двіжу нема. І тому хтось в Дніпрі все ж купляє. Більшість угод з нерухомістю – це невелика нерухомість, однокімнатні, двохкімнатні квартири. Люди їх купляють, тому що оренда збільшилась. В Дніпрі вона під час війни збільшилась на 50%. Якщо порівнювати… Саме під час повномасштабного вторгнення, так? На початку війни. І проблема була не в тому, що дуже великий ріст вартості. У Львові там зростання було 100%, а в нас всього 50%. Але проблема була в тому на початку війни, що самої нерухомості нема, попит великий, люди їдуть. Люди вважали, що вони будуть мешкати декілька тижнів або місяців. І платили гроші навіть вище за квартиру, ніж вона коштувала. Але коли час пройшов, вже у нас півтора роки скоро буде війна, і вже і ресурсів нема, і роботу вже хтось, хто працював, втратив. І тому зараз з орендою в Дніпрі ситуація не така, як була восени. Попит на дешеве житло дуже великі. Це квартири, які коштують 5-6 тисяч гривень. Їх все одно не вистачає, нема. Однокімнатні. Так, однокімнатні. І квартири, які коштували там 15 тисяч, вже коштують 12 тисяч. Вже у нас орендодавці кажуть, добре, хай будуть собаки, хай будуть коти, хай будуть діти, і гарантійний внесок нам не треба платити. І такі вже є, і ми бачимо, що вартість зменшується. Модель оренди була в Дніпрі така, що до війни так склалася, нема таких законів, які регламентують, але модель в Дніпрі була така, що треба було платити за перший місяць оренди, гарантійний внесок і послуги брокера, якщо вони є. Якщо брокера нема, ну і витрат цих нема. До війни брокери брали в нас 50%, а під час війни чомусь більшість почала брати 100%. Зараз, коли попита вже менше, вже 50% мало, вже 75%, вже 50%. Тобто ми бачимо, що якщо попит зменшується, квартири дорогі стоять, які коштують 20-30 тисяч. Їх дуже багато зараз. І люди, які хочуть знімати таку квартиру, вони їздять, перебирають, дивляться, яка добра, яка недобра. Дивляться, яке оздоблення квартири. Там така ситуація. 5-6 тисяч гривень, як не було квартир, так і нема. Купляють квартири чому? Тому що з орендою проблема, і краще купити квартиру за 20 тисяч доларів і не платити оренду. Але це ризики, і тут люди дивляться, або ризикуємо, купляємо і будемо сподіватися, що ракета до нас не впаде, або будемо орендувати і залежати від орендодавця, від вартості, від курсу долара. Поганий настрій, непоганий орендодавця. Тобто люди зважують, що краще вони сприймають.
І тому там попит на купівлю є. Якщо казати про якісь дорогі квартири, ну, трьохкімнатні продаються дуже не дуже багато. Повільно, так? Повільно, так. Але купляють. Якщо дивитися на вартість трьохкімнатних квартир в Дніпрі, на житлових якихось масивах, то це 35-45 тисяч доларів. Це ті кошти, які люди витрачають на купівлю трьохкімнатних квартир. Якщо дивитися на вартість там 50 і вище тисячі доларів, тисяч, то ми вже бачимо, що угод дуже небагато, але вони все одно є, бо життя є життя і різні є обставини. Але якщо казати про ринок, то не можна сказати, що це ринок, бо дуже мало угод. Якщо дивитися на кількість угод, порівняно з минулим роком, то кількість цих угод дуже невелика, і вона впала по кількості в різних регіонах України на 70%. Але не в тих регіонах, де є попит. В регіонах, де є попит, це Західна Україна, там зростання вартості, там зростання кількості угод, і за рахунок цих угод, і виглядає, що у нас картина в Україні така, що впала на 70%. Якщо б там угод цих не було, то у нас показники були ще гірше, на жаль. На початку війни були дуже великі обмеження, пов'язані з документами, які треба мати або оформляти. Змінювали, треба, не треба, нотаріуси, консульства, строк дії доручень, як їх оформляти. І зараз цей рух продовжується, і це теж заважає людям, бо це все час, гроші, нервування, нерозуміння. Процедури, як тільки змінюються, це для людей проблема. Бо, на жаль, в цих аспектах людей ніхто не вчить. Грамотність якась людей, пов'язана з купівлею нерухомості, вона практично нульова. Ну, десь щось подивився, якогось експерта почув, почитав, подивився Фейсбук, Інстаграм, і вже якесь розуміння є. Далі ми дивимося, що там в нас з вартістю нерухомості. Заходимо в інтернет-ресурси, в інтернет-ресурсах все літає, кількість варіантів велика, і вартість ось така. Але це тільки початкова інформація. В житті все інакше. Замануха. Ну, там різне буває, так. Але треба розуміти, що дешева юшка, вона ж не буває. І, на жаль, це прислів'я люди чомусь забувають і нехтують цим. Ситуація така, яка є в тому сенсі, що вони бачать самі і приймають в цьому участь. І довіряти треба не якійсь дочці в інтернеті, а конкретно людині. Конкретно нотаріусу, конкретно продавцям, які мають конкретні документи, бо ризики купівлі нерухомості під час війни дуже великі. Я от вчора був у нотаріуса одного, ми спілкувалися, вона розповіла мені ситуацію, як люди підробляють документи. І ці документи ми не можемо перевірити. Якщо можна, я розповім. Так, звісно. Якщо ми оформлюємо доручення у консула, то це представник української держави, він це реєструє, і нотаріус в Україні може все подивитися в нашому реєстрі, який для цього є. А якщо доручення ми робимо у нотаріуса в якійсь іншій державі, то є держави, які підписали угоду про пастіль, а є такі, що не підписали. І там дві процедури. Перевірити, то нотаріус зробив або не то, які дані Міністерства юстиції, які реєструють дії цього нотаріуса. Нотаріуси в Україні, на жаль, не можуть. І тому ось отримали папер, документи, там в них дуже файні печатки, все виглядає дуже добре. Але якщо придивлятися, то можна знайти там підробки. Ось ця нотаріус, працює вона, напевно, вже років 25. І вона знає, як повинно виглядати, скільки де повинно бути цяточок або скріпочок.
І вона помітила... Тобто таким чином ошукують так, людей, випадки шахрайства почастіше користуються цим, так? Так, да, шахраї користуються. Вони знають, що нотаріуси не мають змогу. Якщо нотаріус отримав ці документи, там є реєстрація Міністерства юстиції тої держави, там є реєстрація консульства цієї, цього доручення. Все, вона робить угоду. Вона може і не поглиблюватись, не порівнювати в реєстрах все-все-все, що там було колись, а може і буде. Угу. От ця така нотаріус, яка дивилася там декілька годин, дивилася реєстри, що там нотаріуси залишили після того, якісь дії були, про угоди, які були раніше. Дуже-дуже шукала власника, використовувала, ну, називаємо це, телефонне право, знайшла власника. І каже, ось така ситуація, він взагалі не знає. А він і не знав, що. Да, документи були з Польщі. Угу. Польська довіреність. Він каже, я в Польщі не був і доручення я не давав. Ну все. Ось так. Ось така була ситуація. Тому, якщо люди купляють нерухомість, треба дивитися, хто продає, хто ці люди. Треба зробити відеозв'язок, подивитися, це той, та людина чи не та людина. І дивитися на обставини. І не дивитися на те, що це там на 3 або на 5 тисяч дешевше, ніж у всіх. Чомусь це ж дешевше, і тому треба вивчати ситуацію. Тому ринок нерухомості, я б його назвав базар нерухомості, тому що ринку як такого немає, тому що ось така ситуація військова. Пане Сергію, чи зріс попит на страхування нерухомості в зв'язку з цією ситуацією в країні? Цікаве питання. Напевно, повинен був зрости, бо багато ризиків. Так. Але у страхових компаній я особисто не знаю такого продукту, який би страхував від ракети. Ну так. Нема. І тому головний ризик не покривається. Але є всі інші ризики. Можу навести вам приклад. Це ж в мене, тому що я ж з цим працюю. Так. Всі квартири, якими я управляючий декількох об'єктів, я все страхую. Але страхую не тому, що це хочуть люди, а тому, що це частина сервісу. За мій рахунок це відбувається. І це така опція, маркетинговий такий хід, і я все страхую. І в нас на Великій Діївській пожежа на 8-му поверсі, а квартира на 3-му. Людина, на жаль, яка там була в квартирі, померла. Але пожежники так тушили цей пожар, що завели. Вода була і на 3-му поверсі. І в нас теж є там ситуація така, що це страховий випадок. І я визиваю страхову компанію, ми робимо акт, але я вже декілька тижнів шукаю, хто ж мені акт від когось підпише, що це було. Управляюча компанія каже, що це не вона. Якщо прорвали якийсь кран, то це вони. А якщо це тушили пожар, то це не вони. Потім я знайшов в МЧС, одним позвонив, іншим позвонив. І от сьогодні вже поїду, напевно, отримую якийсь паперець, який я надав страховій компанії, і там мені виплату якусь зробить. Це така дорога, непроста. Так. А власне це ж не в Україні. Добре, що в мене є доручення. І знову документи. Закликаю всіх оформляти документи. На жаль, я не 100% це роблю, і коли я це не роблю, завжди виникає якась проблема. На жаль, і я такий. Не треба робити виключення. Треба якісь основи для взаємодії. У мене є доручення, і тому мене приймає МЧС, тому я можу писати заяви, і тому я можу отримувати гроші, і я можу ремонтувати квартиру. Треба так робити. Якщо так не будемо робити, будемо мати проблему. Але кількість страхових ситуацій, вона збільшилась, а кількість страхування – ні. Бо, на жаль, люди не вірять страховим компаніям, по-перше, що вони виплатять. Потім вони вважають, що це треба ж ого-го чого зробити. Застрахувати і заплатити за поліс легко. Є страхові компанії, які вже онлайн працюють. Прізвище, ім'я по батькові, адреса, загальна площа, рахунок, сплатив,
отримав електронну версію полісу, все. А по виплатам ні. Треба 2-3 тижні, і може місяць, почекати, да, так. Походити, пописати, потурбуватися. Але ж поліс коштує 600 гривень, а виплату ж ми отримуємо 1020. І тому я вважаю, ну так, да, треба попрацювати, і тоді все буде. Я взагалі кажу вже багато років, що треба з нерухомістю так, як з авто. Вже в нас є закон, який всіх власників авто, кажемо, всі страхуємось. Чому так не робимо з нерухомості, я не розумію. Чому під час угоди з нерухомості ми не вставляємо це як обов'язок, як оцінка. Оцінка обов'язкова, нотаріус обов'язкова. Якщо ми не бажаємо потім відповідати, держава або міськрада, або СНД, треба все страхувати. Але, на жаль... Пане Сергію, одвічне питання з цінової політикою. Повернемось трошечки. Який у нас район залишається найдорожчим, який більш доступним по цінам? Ну, тут все стабільно, як завжди. Нагорна частина міста – це сама дорога частина. Там однокімнатна квартира, навіть в будинку, якому там 100 років, коштує 15 тисяч. Але це хороша квартира з ремонтом, з меблями – 15. Двокімната – 20. А якщо дивитися там на житловий масив якийсь Тополя, наприклад, там така ж однокімнатна квартира коштує 7, в два рази менше. Але ж там і життя інше, людей більше, будинків більше, там нема парку, який є в нагорній частині, там нема поруч Дніпра, ну все інакше виглядає. І тому нагорна частина саме дорога. Центр города, міста теж дуже дорогий. Тут однокімнатна квартира може коштувати 10 тисяч гривень. Двохкімната – 12 тисяч гривень. Однокімнатну за 5-6 тисяч в центрі або в нагорній частині знайти неможливо. Або якщо його така і є, то дуже-дуже проста. Чи змінилася ситуація щодо поверховості? Якщо раніше, там, чим вище поверх, цінова політика зростала, зараз з обстрілами люди більш нижче спускаються, чи ціна змінилась від цього? Да, є така как би, обставина, яка виникла. Люди не хочуть винаймати квартири на високих поверхах. І кажуть, ми бажаємо до п'ятого. Все. І все інше табу. Чому? Тому що, якщо дивитися на статистику, то ми бачимо, що ракети, якщо і прилітають, то вони прилітають на високі поверхи. Так. Але це тільки статистика. Прилітає і не на високі поверхи. Тому це лотерея, і я не розумію чому. Але така тенденція є. Да, люди звертають на це увагу, але головні тенденції – це вартість, модель оренди, тварини. Ми дуже не любимо чомусь тварин. Орендодавці. І це проблема. Діти. Діти, так. Маленькі діти. Переселенці дуже небажані, тому що ризики великі. Вважають, що якщо хтось сплатити нестабільність, да, то він надійний і він буде платити, він з роботою. Ну, але це теж лотерея. Погані люди є всюди, так. Всюди. І там, і тут. Робота, вона сьогодні є, а завтра нема. Ситуація в Дніпрі сьогодні така, а завтра така. Якщо дивитися на базар, то, ну, нерухомості в Дніпрі, то це виглядає як базарний день. Якщо дивитися в понеділок на базар, то на базарі ледве-ледве хтось там є і щось продає. А в суботу-неділю дуже багато людей на базарі, всі торгують, вартість зменшується, так і на нашому базарі. Ракети прилітають, тиша. 3-4-5 днів люди просипаються, щось дивляться. Такий от фактор він є. Якщо якась трагедія або в інших містах щось відбувається, це теж психологічно якимось чином давить на людей. Так, є підставою. Одразу помічається, що інша ситуація на нашому базарі, на жаль. Так. На жаль. Дякуємо вам дуже, дякуємо за експертну оцінку, за вашу думку і оцінку ситуації по нерухомості.
Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як війна вплинула на вартість оренди, купівлі, продажу житла у Дніпрі. Гостем нашої студії був експерт та голова ради учасників ринку нерухомості в Дніпропетровській області Сергій Логутенко. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».